66 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни тиснуть одразу на декількох напрямках. Куп'янськ. Тільки на цій ділянці зафіксовано 10 атак противника. Стримують ворога сили оборони і біля Авдіївки та Мар'їнки. Загалом за минулу добу там 40 спроб штурму українських позицій. За даними Генштабу, бойові дії тривають і біля Бахмуту. Росіяни намагаються повернути втрачені позиції неподалік Кліщівки та Андріївки. І детальніше про ситуацію на українському сході у нашому огляді. Наш захисник фільмує наслідки ворожого штурму поблизу Авдіївки. Он спочиває собі. Руський. Міна прилетіла, розірвала, лежить, вон одні ботинки видно. Окупанти продовжують безглуздий штурм по флангах. Їхня мета – оточити місто. Для цього їм потрібен Авдіївський коксохімзавод. Та нині це нездійсненна мрія загарбників. Протягом дня ворог 17 разів атакував позиції наших захисників. Сили оборони влаштовують пекло рашистам та знищують десятками одиниць їхню техніку. Нині росіяни щодня поливають Авдіївку з артилерії та авіації. У місті досі лишається близько 1500 мирних жителів. Прилетіла, воно взривна волна гахнула сюди. Так от, як от так от крутануло. Слышу свіст слідом. І прилітає вдома. Вдома так от, як кужу-дук, віриш, обычно віруючі люди там сразу там, господи, пойми, господи. Я понимал, що от отсюда здесь что-то происходит, что-то сыпется, что-то падает. Вот застыл и вот так вот стоял. Загиблих сусідів люди ховають просто біля їхніх домівок. Правоохоронці у бесідах з місцевими щоразу наполягають на евакуації. Ця жінка не хоче слухати навіть сина, коли той благає виїхати до безпечного місця. Давайте уедем, пока всіх не повбивало здесь. Мам, поїхали. Поехали. И что ты будешь делать? Пусть меня тут. А я? Ну, а ты уезжай. А что ты будешь делать? Ні води достать, ні хліба, ні фіга. Зрештою, жінку вдалося вмовити евакуюватися. Загалом того дня білі янголи доставили до безпечніших місць 6 людей. Не менш гаряче і на підступах до Бахмута. Основні бої біля Кліщівки, Андріївки і Курдюмівки на півдні від міста та в районі Берхівки на півночі. Ворог пішов дуже сильно для того, щоб відвернути увагу, по-перше, від Авдіївки, куди він закинув практично всі свої сили, то він і напрягає саме ще Бахмутський напрямок, щоб ми не змогли перекинути свої сили на підтримку у Авдіївці. Але все тут тримається. Важкі бої йдуть змінним успіхом, та значних змін на мапі тут немає. У нас є не дуже гарні новини там, де Курдюмівка. Нам прийшлось відкатитись приблизно десь на 200 метрів назад, бо ворог там дуже щільно накриває артилерії, мінометами підкинув туди резерви, бо він бачив, що ми вже, можна сказати, у кільце беремо Курдюмівку, і ворог просто дуже-дуже сильно там напирає. На Кліщівці у нас є просування, є успіх. З вірою перемогу Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.